Триває 664-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1140 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 19 грудня окупаційні війська Росії втратили 348 300 військових, 5798 танків, 10771 бойову броньовану машину, 8190 артилерійських систем, 926 реактивних систем вогню, 611 засобів ППО, 324 літаки, 324 гелікоптери, 6299 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1611 крилатих ракет, 22 кораблі, 10842 одиниці автомобільної техніки та 1200 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.